Часомирика, Анисович, Дитрівник, Ігор Хорожа. За там самим боєким, за робити дружбу, Артур Шлєзний, Володимир, Шкірковий, Лука Пресняк. Шкірковий, Нейс Поворов. Шкірка Штєк, Ада Шпойка. Шкірка Тріна, Ірина Штємка. Шкірка Катайвайзе, Тіне Арма. Шкірка Зетамівайзе, Сергій Продавч. Шкірка Генрішнєзе, Томаш Партнар. Штрівка 4, 90, Жан Герчич. Тренер Павторе, Екетик, Антоновська, Петень, Інботи, Мочова, Кінстер. Сепа, Рокомик, Клуб, Кришко, Штрівка 3, Аля Нович. Штрівка 4, Борис Кравдер. Штрівка 3, Яша Павтона. Штрівка 6, Дмитрий Робин. Штрівка 7, Наша Павтона, Марко Павлович. Штрівка 8, Тадей Павлович. Shut up!
Yeah.
Yeah.
старі. Що плачаться? А я? Мен був шов пол. Пол. Держи, Галя!
добре.
nisam jela drugo kamo. Thank you.
Snemi, snemi. Si vidiš kako radim svoj šplarnik? Ti je šplarnik neki. Ja vidim, on se. Thank you.
Десятый клуб. Yeah.
Yeah.
Aspetta che non sta bene. Due genitre cosa rispondo? Vai Moxie, ne hai così in fatto. Yeah.